Древній скаут пам'ятає все. Крик Максима, батогові шрами, постріл на стоптаним шосе. Древній скаут пам'ятає все. Древній скаут пам'ятає все. Шлях свій скелітовте розпочали, вітри злетіли з сивого збруча. Постало місто моє древнє, скаут моє начало. Мій скалат б'ється в України грудя, цвіте на віковічній ці землі, зустрічає всіх гостинно наші люди, завжди із хлібом сильно на столі. Незабаром минає, як наш скала тут містом стоїть. Його вся Україна вітає, стародавній квітучий повіт. Скала – мальовниче подільське містечко, розташоване недалеко від віднішого добору. Давно-давно, біля одного з відрогів Товтр, при трьох скелях знайшли собі притулок перші поселенці і назвали обране місце Скалата. Початки міста Скалата губляться десь у 15 столітті, а може і раніше. Проте наразі найперша згадка торкається 1513 року. Згідно знайденого у Варшаві, у головному архіві стародавніх актів документу, який свідчить, що цього року Януш Свідчовський отримав села Лошнів, Скалат та Сущин з рук Станіслава Лошньовського. Році вже у 1564 році Скалат отримує статус міста. У 1600 році, коли Скалатом володіли Богдан Синінський, герб Удетно, місто отримало Магдебурзьке право. Робочі руки, щирі почуття, дитинну душу, світлу, пелюсткову і мрії, що ведуть у майбуття. Ми на своїй землі віки тисячоліття, тут славний рід, родина і сім'я, коріння у землі, а в небо пишне віття, у світі скалачане нам ім'я. Thank you.
що наша земля, наш мальовничий надпружанський край, виростили і благословили на важкий театральний шлях талановитого і неповторного митця української сцени Леся Курбаса. У 1914 році наше містечко Скалат стало прихистком для сім'ї Курбасів. Тут на плечі матері Леся звалилося важке горе. На 17-му році життя 1915 року від туберкульозу помирала дочка Надія. Кожного дня на Скалатському цвинтарі люди бачили жінку в чорному, яка схилено сиділа над могилою своєї доньки. Її сльози ятрили душу Лесеві. І він переконав матір переїхати у Тернопіль. А далі були Київ, Харків, знаменитий Березі. Я вибираю Березі, тому що він буря, тому що він сміх, тому що в ньому сила, тому що він переворот, з якого літо родиться. І сьогодні, повертаючись думками у минуле, відкидає на нього свою тінь. Виникає нерозривна єдність поколінь. Беручи щось від минулого, віддаємо і йому свій вогонь. Бо з минулого беремо вогонь, а не попіл. Співаючи, буде програма. Ну скажіть, друзі, про героїчне минуле нашої ненької України. Так, так, синку. Було колись в Україні ревіли гармати. Було колись в Запорожці вміли ганувати. Панували, добували і славу, і волю. Було колись в Україні, лихо танцювало. Журба в ширку над горінку поставцем кружала. А така історія. Сидуйся, стається дзвонять. Чуєш? Ще раз. Задзвонили, задзвонили, пішла вимагає. Вставайте, молітеся. Задзвонили усі дзвони по всій Україні. Молітеся, братіє. Сини мої, орли мої, летіть в Україну, здобувайте святу волю в лиху годину. За віру, за волю, за Україну!
плачеш? Ну не плач, глянь на мене. Завтра не побачиш. Завтра буду я далеко, далеко, Оксано. Завтра вночі у Чемрині священий достану. Дасть він мені срібло злото, дасть він мені славу. Яремо! Прощай, моя голубко, серце моє, доле моя. Прощай, соколе війни. Окрайцем неба умів умиватись, окрайцем отим загратованим, в котрому стогнали лудні чайки, стогнали, стигнули і знову стогнали, бо з правдою шлюб він узяв. Слався, святися життя людини, яким зійшлися щирість дитини, творча наснага, страсть молодеча, мужева звага, мудрість велична. Благословися пісне дитини, в яку влилися голос пташини, гомін діброви, краса розмаху, рідної мови, рідного краю. Живи, світися правдо людини, в якій звалися чуття родини, з болем великим, щоб не знеплодів, не став безликим жоден з народів. Дівчата, я все запитувала себе якось так, фотики, де ж хлопці? Ну вже це тільки дівчатка тут такі актрисні. А друга частина була підтвердженням, що є справжні козаки, павуки. І дійсно, мені здається, ви будете справжніми українцями, тому що, виростаючи на такій благодатній землі, бути співвітчизником Леся Кучера, важко відчувати його величі на своїй долі, це просто неможливо. І ми побачили, що ту Україну, яку заповідав нам, в вашій школі, вона має подальше життя на розвиток. І тому ми вам вдячні за вашу любов, за вашу творчість. Дякую. Кожної інтелігентної людини. Якщо не ми,